Тернополянин Борис Михайлович у п'ятому будинку на вулиці Лучаківського живе понад 20 років. Стільки ж у дев'ятиповерхівці працює ліфт. Без жодного остраху разом з дружиною вони викликали на восьмий поверх ліфт і в суботу, 30 червня. Та замість запланованого походу на ринок, ранок провели у кабіні ліфта. Обикновенно визвали ліфта, кабіну на восьмий поверх. Вона щось приїхала, але зупинилася на сьомому поверсі. Так що поволі-поволі зупинилася на сьомому поверсі. От, ще раз нажали, приїхали на восьмій. І ми сіли. Як обикновено, нажали кнопку на перший поверх. І поїхало воно. Десь доїхало в шостий, може, п'ятий поверх. І там вона вільне падіння. Різко пішло вниз. Розумієте? Ну. І вона остановилася дуже сильно раптово. Вже на першому поверсі до перекриття, до порога не доїжджає десь сантиметрів 50-70. Стукіт та крики з ліфта почув сусід. Через 40 хвилин пенсіонерів визволили з пастки ліфтери. Проте весь цей час дихати в кабіні було дуже важко, розповідає Борис Михайлович. У чоловіка вже був один інфаркт. Другого серцевого нападу в таких умовах, каже, міг і не пережити. Те, що пенсіонер називає вільним падінням, майстри обслуговуючої фірми заперечують. Кажуть, падіння ліфта неможливе. Аргументів наводять чимало. Він висить на трьох канатах, запас прочності кожного каната 7, розумієте? Один канат може тримати 7 таких ліфтів. Щоб він обірвалося 3 канати і ліфт впав, таке нереально. Якщо він загружений повністю ліфт на 320 кілограмів, то кабіна важить 160 кілограмів, правильно, так чи ні? 160 кілограмів. І щоб воно розігналося до такої степені, щоб він впав, той ліфт, то практично нереально. Коли обесточується електродвигун, коли стається збій в системі, зразу автоматично складається гальма, він реально не може впасти. Те, що сталося у суботу, це звичайна зупинка ліфта, каже Дмитро Кондратович. Того ж дня його зупинили, а в понеділок оглянули. Я вчора тут на тому ліфті був, я ліфта перевірив, я переїхав по шахті, я переїхав по всіх поверхах, я був в машинному, я прийшов до висновку, що тут абсолютно нема ніяких причин зупиняти ліфта, і ліфта пустив роботу. Я можу гарантувати мешканцям, що цей ліфт на даний час не загрожує ні життю, ні здоров'ю тих людей, які будуть ним користуватися. Попри запевнення фахівців, користуватись ліфтом наважуються не всі. Принаймні, подружжя, яке відчуло його несправність на собі, на восьмий поверх ходить пішки. Ходимо пішки, жінка старша, її вже тож на пенсії коліна болять. Я після інфаркту не можна ходити, але я боюся їздити. Тому що в мене в житті перший раз таке сталося, я не знаю. А якщо вас все-таки запевнять комунальники, що все добре, будете їздити? Не знаю. Я не знаю, тому що ліфт вже 23 роки, ще 2 роки до гарантії йому, але бачите, таке сталося, я не знаю. Він не може бути, я думаю, безпечний, тому що їдеш в ліфті, часом чуєш, що він щось трясеться. І бувало дуже часто, що ми застрягали в ліфті. Навіть з маленької дитини, ще тільки був малюсенький, зовсім мама з татом їхали з ним, і коляска, і ліфт виключився, ні світла, нічого, подзвонити нема де, бо мобілки на той час не було. Так що це правда, ліфт не є, але без ліфта теж не добре, нехай щось роблять. Мешканці під'їзду проблему спільно поки не обговорювали, проте приватна фірма, яка обслуговує будинок, готова за їх вимогою зупинити ліфт та зібрати комісію фахівців, які обстежать усю систему.